студії новин Каріна Борисевич. Вітаю вас. Голосування за проєкти бюджету участі стартує сьогодні в Івано-Франківську та триватиме до 27 березня. Про це повідомляють на сайті бюджету участі. Проголосувати за проєкти зможуть жителі Івано-Франківської ОТГ та приміських сіл. Голосувати можна двома способами – онлайн на сайті та особисто у пунктах голосування. Серед них цьогоріч Івано-Франківське центральне відділення ЦНАПу. Також буде доступна послуга мобільного адміністратора. Нагадаю, цього року на проєкти спрямують 15 мільйонів гривень. Про це 6 лютого на прес-конференції розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. За його словами, це найбільша сума на реалізацію проєктів за всі роки. Адже минулоріч на проєкти надали 5 мільйонів гривень. Хочу сказати, що ми очікуємо, що цього року кількість голосів, ну, на мою думку, може бути 40 і 50 тисяч голосів за ті чи інші проекти. Я думаю, що в подальшому ми будемо збільшувати цю суму ще додатково, тому що бачимо минулорічний досвід, коли більше 30 тисяч мешканців Франківська взяли в голосування бюджету участі. Вірші Тараса Шевченка вчора читали просто неба в Івано-Франківську. Вшанувати день народження Кобзаря у такий спосіб прийшли дорослі та діти. Яку саме поезію читали, чула Ірина Андріїв. Воно з палицею кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила. Перше на Шевченкових читаннях у Івано-Франківську – учнів Підлузької гімназії. Одна із учасниць шкільного тріо називає поета та його творчість нероздільними частинками України. Ми будемо на пам'ять читати заповіт Шевченка. Ми будемо його читати трьома мовами – українською, англійською і польською. Так як він є найвідомішим твором Шевченка, його читають у всьому світі, і ми хочемо його ось так прочитати. Було видно. Було чути, як реве ревучий. The blood of foes, the nobile I live, these hills and fertile fields. Теди то я, курхани і влани. Представник надвірнянської лідстудії «Бестрінь» уже втретє бере участь у цих читаннях. Сьогодні, каже, виконуватиме два маловідомі вірші. Не женися на багаті, бо вижене з хати. Не женися на убогий, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така буде. Цей вірш для Гоголя, а є ще такий для Штернберга. Той був друг по академії, і він поїхав у Францію був. І Шевченко йому написав такого вірша. Поїдеш далеко, побачиш багато. Надивишся, зажуришся, згадай мене, брат. Півроку працювала над власним віршем, який присвятила Кобзарю франківська школярка Анастасія Мирон. Цей твір розповідає про сучасні події. Смерті наших солдатів на Сході і ідея зі зверненням до Шевченка, ну, тому що він для нас був світилом, сонцем. Він писав для людей і про людей. Ой, Кобзарю, батько рідний, був би разом з нами, коли ж наша Україна всіяна сльозами. Це все сльози матерів, бо сини зложили свої голови за те, щоб ми тут жили. Перші Шевченкові читання в Івано-Франківську відбулися під деревом з маленькою аудіоколонкою ще у 2011 році, розповідає Віталій Перевізник. За його словами, з кожним роком читати твори Тараса стає більше охочих. Сьогодні співорганізатор «Просвіта Прикарпаття», ну і багато хто, письменники, громадські діячі, вчителі, учні, студенти Шевченка люблять всі, читають по-новому, для себе відкривають, бо людина одного Шевченка знає, коли їй 30 років, а іншого, коли їй 50. Ірина Андріїв, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Калузький хокейний клуб «Легіон» цими вихідними провів матчі юнацької першості України із хокею серед юнаків Ю-15. Змагалися наші хокеїсти із дніпропетровською командою «Гладіатор». Сьогодні ці команди проведуть останній матч, початок о 9-й. Про результати поєдинків далі розповість заступник директора обласного комунального підприємства «Льодова арена» Олег Сушко. Матчі пройшли за явної переваги господарів майданчика, про що свідчать рахунки 7-1 та 10-1.
Понеділок та вівторок команди проведуть між собою ще два матчі, які можуть вплинути на боротьбу за вихід в плей-офф даних змагань. Слід відмітити, що п'ятеро юних каловських хокеїстів разом з тренером команди Альбертом Шафіком включені кандидатами в члени збірної команди України вікової групи U15, що буде брати участь в чемпіонаті Європи. Це поки всі новини. У студії працювала Каріна Борисевич, а далі в ефірі «Карпатський ранок», тож не перемикайте.